Приходите сюди, все тут буде стояти. 40 учасників поділились на 8 команд, по 5 осіб у кожній. Провели жеребкування, які команди змагатимуться першими. Першими у пейнтбол грають команди громадської організації «Січ-14» та правового ліцею другої школи. Гра триває 15 хвилин. Учасники команди «Сокіл» розробляють стратегію. Команда у нас сьогодні зібралася досить вдала, міцна і сміла, які вже не раз грали цю гру, готові до неї, знають, що як вони мають виконувати. Стратегія у нас доволі проста. Ми будемо старатися виконувати те, що нас навчили, і те, що використовують наші воїни на сході нашої країни. Відомі нам трагічні факти, коли на сході країни в 2014-2015 році гинули навіть неповнолітні люди, які ставали на захист своєї країни. Наші люди є усвідомлені, вони розуміють, що це важливо для підтримки, тому що хто не знає своєї історії, не може подбати майбутнє своєї країни. Я вважаю, що якраз молодь, на яку ми спрямували наш захід, бо тут є дуже багато школярів, які взагалі не мають відношення прямого до громадської діяльності якоїсь. Маю надію, що нам таким чином вдасться їх залучити, так, і якусь таку свідому лепту внести в те, щоб вони себе розвивали в напрямку громадської діяльності, щоб вони розуміли, чим послідовниками вони є. Десятикласник Сергій Волошин прийшов на патріотичні ігри з однокласниками. Команду назвали 300 спартанців. Я вважаю, що це згуртовує націю передусім, і ми всі тут шановуємо пам'ять тих вояків, які полягли за нашу майбутню долю, за нашу країну. Я вважаю, що акт волі, який ми показали на Майдані, а згодом і в зоні АТО, це дійсно це вчинок, який заслуговує поваги. Я вважаю, що можливо через 100 років і нас будуть так шановувати такими патріотичними іграми. Співорганізатор квесту «Крути-2019» Ростислав Шостак каже, минулого року був учасником цього квесту. Тоді його команда перемогла. Ми були учасниками, ми «Права молодь» тоді взяли перше місце, ми перемогли. Поєдинки, самі очікувані, це будуть між «Соколом» і «Січ-14», на мою думку. Між школами діти не навчені цього, вони так не знають тактики, не знають зброєзнавства. Вони цьому просто не навчені. І ми просто готуємо такі заходи, щоб об'єднати людей, щоб навчилися, бо зараз ще час немирний, треба бути готовим до всього. У цих змаганнях із пейнтболу перемогла команда під назвою «Сокіл». Марія Котенко, Юрій Багрій, новини.